Здрасте, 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 здрасте. І сразу по ділу. Ви кажете, що село не продбиднуте? Це у вас тут, походу, глухомань. Ви до сих пор претесь от Шерлока. Я того Шерлока Холмса в першому класі передивився. Касетою пилюкою припала. Зато у нас є інтернет. Да, не такий, як у вас, не 3G, а 2G, трішки поменше. Но інтернет – це все равно зло. Од нього одні проблеми. Ця пісня про коварність інтернету, який ламає судьби людей. Була дівка, а тепер бивша, поїхали, є-є, комон. Я помню, якось протупив, сильно протупив, жорстко протупив. Коли у неї дома був, в однокласники зайшов, і вийти я забув. І десь через півдня, понімаю це я, і подумав, та фігня. Хоча ні, не фігня, там історія моя, про мої похождіння. Як я сіною Марину по дьоснам лупив, на сіновалі шури-мури з натакою крутив. Я вистрадову її історію всю далив, і малюйша пронесло, но возле дома моєго, возле дома моєго, горить за борда все село. Возле дома моєго, возле дома моєго, вона підпалила його, но є одне но. Чого мені смішно, вона забула, де я живу. Возле дома моєго, возле дома, горить забор сусіда. Во. Я приїхав не з пустими руками, тут все село скидувалось. Боявся, що вкрадуть в електрички, так що слажував укомплектовано, креативно, раціонально. Це таке як наука, тільки трішки тупіша. Не сучасні технології, звісно, але чим багаті. О, це мені кульочок сільський голова подарив на день рождення. А це мама сплела. Вкрали. Що я тепер в селі скажу? Вони ж думають, що я холодильник виграю. Дофініця, креативність, укомплектованість і раціональність. А хоча, а чим я вам не подарок? Подарок не оддарок. Забирайте в телек. Людям нравятся такие ситуации. Может быть, он народный артист. Ну, я смотрю, вы... Давайте зробимо так. Ми подивилися одну грань вашого таланту, але хочеться щось ще цікавіше побачити. Тому зараз не будемо вас мучити, а відправляємо вас в останній вагон. Я правильно кажу? Да. Це типа домой в електричку. Це те ж саме, але через зал очікування. Тобто ви почекаєте і потім зразу вийдете і зробите імпровізацію. І якщо ви переможете, то залишитесь далі. Домовились? А, понятно. Ну все, з Богом. Це із-за того, що я подарок не привіз, так? Так, і то, що без подарунку. Був з подарком, був вже далі. А так все. Забирай подарунки на всі шлунки. Дай Боже тобі здоров'я. Спасибо. До зустрічі. Гей!